Традиційно цій порі пропоную дізнатися вам про події, якими жив край 1 березня. В студії наступні півгодини працює Євгеній Пасічник. Вітаю вас! Сьогодні впродовж випуску говоримо про наступне. Наслідки вибуху. Слідство триває. Сесія Хуської районної ради. Провокація чи звернення активістів. Охорона порядку. Хто дбатиме про безпеку. Зелена зона чи промисловий парк. Баталії щодо будівництва вітрових електростанцій. Мости краю. Труднощі в пересуванні. Допомогти медицині. На Хущині отримали обладнання. Асоціація з ЄС. Кроки до Європи. «Нафтогаз» виграв історичну суперечку з російським «Газпромом». Стокгольмський арбітраж задовольнив вимоги «Нафтогазу» щодо компенсації за недопоставлені «Газпромом» обсяги газу для транзиту. За рішенням стокгольмського арбітражу «Нафтогаз» домігся компенсації у сумі понад 4,5 мільярди доларів за недопоставку «Газпромом» погоджених обсягів газу для транзиту. На сьогодні між «Нафтогазом» та «Газпромом» діють два контракти – на постачання газу та на його транзит територією України. Нагадаю, що 19 січня 2009 року у Москві керівники «Газпрому» за підсумками переговорів Юлії Тимошенко та Владіміра Путіна підписали два контракти, які мали визначити стосунки між компаніями на 10 років. Україна, відповідно до умов підписаного контракту, зобов'язана була платити за 45 мільярдів кубометрів газу. В той час, коли потреби України становлять близько 35 мільярдів, незалежно від обсягів спожитого газу. Згідно попередньо оприлюдненої інформації, прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом внаслідок підписаного прем'єром Тимошенко газового контракту з Росією у січні 2009 року Україна могла зазнати збитків майже на 100 мільярдів доларів. Народні депутати підтримали в першому читанні внесений президентом Петром Порошенком законопроект про антикорупційний суд. За проголосували 282 народних депутати. Юрисдикція закону поширюватиметься на всю територію України. Законом передбачено, що антикорупційний суд буде судом першої та апеляційної інстанції. Судді до нього обиратимуться за конкурсом. Проектом пропонується визначити додаткові спеціальні вимоги до суддів Вищого антикорупційного суду, пов'язані з предметною компетенцією. Компетенцію суду та його спеціалізацію щодо розгляду кримінальних проваджень про корупційні злочини. Лютий, що минув, спровокував справжній міжнародний скандал, епіцентром якого став Ужгород. Мова про два випадки підпалу Офісу Товариства угорської культури, які трапилися 4 та 27 лютого. І якщо в першому слідством вже встановлено імовірних паліїв, то останній ще залишає за правоохоронцями оперативну розшукову роботу. Докладно про результати слідства дізнавалися мої колеги. Перша атака Офісу Товариства угорської культури, що знаходиться на православній набережній в Ужгороді, трапилась 4 лютого. Тоді невідомі особи кинули у вікно будівлі пляшкою з займистою речовиною. Оскільки інцидент трапився вночі, на щастя, ніхто, крім самої будівлі, не постраждав. На сьогоднішній день слідству вдалося встановити особи ймовірних паліїв. Це двоє громадян Польщі, які є членами проросійської праворадикальної організації «Фаланга». Прокуратурою Закарпатської області вже оголошено цим особам про підозру. Слідством встановлено, що до вчинення вказаного злочину причетні двоє громадян Польської Республіки, зокрема це Андріан М. і Томаш Еш. Вказані особи обґрунтовано підозрюються в причетності до вчинення кримінальних проваджень за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 194, а також частини 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Йдеться про знищення майна шляхом підпалу, а також про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, також іншої приналежності. Що ж до іншого інциденту, який трапився 27 лютого, то правоохоронці наразі здійснюють заходи щодо встановлення ймовірних підривників Офісу Товариства угорської культури. Завдяки камерам спостереження було складено орієнтування на зловмисників та транспортного засобу, на якому вони пересувались. Зокрема, патрульними проводяться відповідні заходи щодо можливого виявлення причетних осіб шляхом зупинки транспортного засобу та перевірки пасажирів. Було і взято відеозаписи із ближчих камер стосовно даного вибуху. Було виявлено деякі орієнтування, які передані були всьому особовому складу для того, щоб встановити причетних людей до даного випадку.
Наразі, так як і в той час, і по сьогоднішній час відбуваються ці от заходи щодо виявлення цих осіб, які зорієнтовані. Тобто є орієнтування машина, люди, і от згідно цього орієнтування люди працюють, працівники поліції працюють, зупиняють, переписують, встановлюють цих осіб і встановлюють їх причетність до даних подій. Як в першому, так і в другому випадку події набули широкого міжнародного розголосу. Реакція офіційного Будапешту була миттєвою. Засуджуючи підпали, Угорщина закликала Україну ефективніше працювати над запобіганням екстремістських проявів щодо угорської нацменшини Закарпаття. В свою чергу, Міністерство закордонних справ України вбачає у цьому прояви розпалювання міжнаціональної ворожнечі ззовні. До народних депутатів України Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата надійшло звернення єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Владики Мілана з проханням вирішити питання щодо пам'ятки архітектури резиденції єпископів, зокрема відновлення на її території історичного парку. Зробити це наразі неможливо, оскільки внаслідок хаотичної забудови у радянські часи там побудували приміщення для кафедри ядерної фізики, у одному з яких встановили і прискорювач електронів. Через аварійний стан з часом кілька споруд кафедри, що були розташовані на території резиденції, розібрали як аварійні. Залишилася будова кафедри, у якій знаходиться прискорювач. Тим часом у мікрорайоні Шахта знаходиться прискорювач електронів, який належить до Академії наук України. Зважаючи на актуальність вирішення питання відновлення парку та історичного комплексу резиденція єпископів, народні депутати України звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Закарпатські парламентарі просять вирішити питання щодо передачі прискорювача, який перебуває у власності та оперативному відданні Академії наук України в оперативне управління чи у власність УЖНУ, та перенесення кафедри ядерної фізики з подвір'я єпархії до мікрорайону Шахта, що дасть змогу відновити парк. Перше засідання 10-ї сесії Хуйської районної ради ледь не зірвали. До зали засідань навідалися активісти, які не давали проводити сесію. Відтак, виявилася вона доволі емоційною. Протягом тривалого часу дебати не вщухали, однак сесія таки відбулася. Всі подробиці у Вікторії Василинець. На початку сесійного засідання ніщо не віщувало якихось провокацій. Питання, які виносились на розгляд, були актуальними і чекали підтримки депутатів. Присутність у залі засідань окремих активістів прогнозувала дебати, однак подальші їх дії спричинили хаос. Присутні наголошували, інформація, якою вони володіють, не сприймалася, адже перекрикування говорило більше про бажання зірвати сесію, аніж донести суть візиту. Щодо роботи, голови районної ради, я хочу зараз передзвіт. Після того, як районні депутати відкоригували проект порядку денного сесії, приступили до розгляду винесених у ньому питань. Звіт голови районної ради про його діяльність обранці заслухали, однак одразу проголосували за цей проект рішення, чи перейти до наступного питання не змогли. Окремі представники громадськості вимагали надати їм слово, один з них навіть зайняв трибуну для виступів. Головуючий пояснював людям, що взяти слово вони можуть у питанні «Різне» і тоді скажуть все, що запланували. Однак ті не йшли на зустріч ні керівництво району, ані більшості депутатів. Вони продовжували стояти на своєму, порушуючи регламент сесії. На такі наші прохання вони жодним чином не зреагували і, власне, показали всю цілі сутність того, що вони міркували і що хотіли зорганізувати якийсь сценарій на сьогоднішній сесії, просто зірвати сесію, зірвати бюджетні питання. Зірвати усі інші питання, над якими ми працювали декілька місяців. Це була досить така провокативна форма. Мені важко зараз говорити, з якого боку вона йшла, але що це була форма організована, в тому числі, і не останнє слово тут зіграв Грегор, це 100%. Активісти торкнулися теми заборгованості зарплатні та працівникам, яка, нагадаємо, була актуальною торік. Чому тепер, а не у період, коли проблема таки мала місце, невідомо. Історія ж розпочалася у соцмережі, каже голова ради. Грегор виклав пост, що Хуська районна рада роздерибанила кошти, а на заробітну плату не виділила нічого. Тобто на заробітну плату виділила ноль. Це насправді неправда, тому що заробітна плата із тих коштів, які були до розподілення 22 грудня, максимально ці кошти були направлені в першу чергу на погашення заборгованості по заробітній платі. Тому це обурило депутатів. Депутати Хущини, попри тиск, продовжили роботу сесії.
На мою думку, такі провокації, такі намагання і диктовка того, як має поводити себе і голова ради, і депутатський корпус, і взагалі як має проводити, як має проходити робота районної ради, є, м'яко кажучи, неприйнятними. І, власне, депутатський корпус продемонстрував сьогодні тверду позицію. Чітко, незважаючи на ті всі окрики, працювали. До слова, активісти так і не дочекалися кінця сесії, аби подискутувати у питаннях, які спершу так їх хвилювали. Вони просто покинули сесійну залу. Тому цікаво, чи взагалі їм потрібні були відповіді. Чи це був черговий піар-хід для подальших заворушень? Такі питання задавали присутні. Щодо актуальних для району питань, то їх розглянули і ухвалили по них відповідні рішення. Серед них – внесення змін до районного бюджету на 2018 рік та окремих районних програм, утворення комунальної установи, а саме інклюзивно ресурсного центру, впровадження нового проекту «Гордість Хущини». Пішла мова на сесії про пенсійне забезпечення населення, стан надання субсидій, реформування первинної ланки медичної допомоги та стоматологічної медицини. Говорили також про роботу робочої групи по опрацюванні перспективного плану утворення об'єднаних територіальних громад. Про безпеку мукачівців на добровільних засадах вирішили подбати 12 активістів, які об'єдналися у громадське формування з охорони громадського порядку «Карпатський легіон». Наразі статут організації затвердили на засіданні виконкому. Після процедури реєстрації легіонери патрулюватимуть спільно з поліціянтами вулиці міста. Детальніше про «Карпатський легіон» дивіться в наступному сюжеті. Кількість злочинів у Мукачеві побільшало. Так, за даними звіту керівника місцевої прокуратури, на 6% зросла кількість кримінальних проваджень за 2017 рік проти 2016-го. Крім того, у місті стан злочинності найвищий у порівнянні з іншими райцентрами Закарпаття. Я живу на вулиці Франка, і у нас там дуже страшно, не то, що ходити, а взагалі. Особливо вечором, коли вроді би йдеш, а там повно ходить і нікого ніхто не дивиться. Небезпечно. Страшнувато ходити ввечері. Як молодому поколінню, так і старшому. Іноді з батьками ходжу, а іноді з додаткових сама. І тоді мені дуже страшно. Боюсь, що там щось вкрадуть. Бо буває різне. Аби посилити контроль за вулицями міста, в Мукачеві створили громадське формування з охорони громадського порядку «Карпатський легіон». Ми можемо діяти на території тільки Мукачева, але Мукачево є такою в'язкою, через яку проїжджає і Свалява, з'єднує Берегово, Ужгород. Тобто ми можемо у межах наших повноважень зупиняти транспортні засоби, ці лісовози, перевіряти документи. Так як знаємо, що часто в них документи оформлені неналежним чином. Статут громадського формування затвердили на засіданні виконкому 27 лютого 2018 року. Фінансування не передбачає те, що ми здійснюємо наш діяльність в громадських засадах, в адміністративній організації, хіба що фінансування це місцеве і державне бюджетів, можливо. Ми будемо відповідати тільки за членські місця. А чи будете надавати послуги по охороні об'єкту комерційного напрямку? Ні, ми не маємо права здійснювати охорону об'єкту комерційного напрямку, тільки державного. Наразі 12 добровольців, ветеранів АТО, зареєстровано в Карпатському легіоні. У планах розширення штату. Одна умова вступу в наше формування є – це відповідності до закону про участь громадян в охороні громадського порядку, відсутність судимості, відсутність адміністративних правопорушень. Тобто кожен член, якщо виявить бажання стати учасником нашого формування, він має пройти спецперевірку. Тобто людей, які мають проблеми з законом, такі формування не допускаються. Карпатський легіон – окрема структура, яка не підпорядковується поліції, а тільки співпрацюватиме з місцевим відділком. Наразі вирішуються робочі моменти щодо спільного патрулювання з поліціянтами. Легіонери патрулюватимуть вулиці на добровільних засадах у вільний від офіційної роботи час, матимуть форму та зброю. У нас буде дозвіл після повної реєстрації, після проходження спеціальних навчань, дозвіл на носіння сльозоточивої та травматичної дії засобів. Тобто вона буде, але цією зброєю, якщо вона вже у нас все-таки буде, то маємо право тільки користуватись під час виконання обов'язків. Після закінчення процедури реєстрації легіонери планують почати патрулювання вулиць міста спільно з працівниками Мукачівського відділу поліції. А це орієнтовно з початку наступного тижня.
Зі злочинністю мають боротися професійні правоохоронці, а не якісь добровільні напівмілітарні утворення, переконаний Геннадій Москаль. Національні дружини – це повна профанація, заявив голова Закарпатської ОДА. Цитую, у нас є закон про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, на підставі якого діють громадські формування з охорони правопорядку. Головна мета таких формувань – це отримати корочку і право на носіння травматичної зброї. І дуже часто виходило так, що власник магазину, який продає травматичну зброю, або його родич, є одночасно керівником такого громадського формування. Тобто чистої води бізнес. Кінець цитати. Зелена зона чи промисловий парк на Боржавських полонинах. Екологи, спортсмени, представники курортної сфери виступили проти забудови карпатських хребтів вітровими електрогенераторами. На акцію протесту вони зібралися біля стін Воловецької РДА. Тож усі за та проти чули мої колеги. З самого ранку біля будівлі Воловецької районної адміністрації людно. Противники будівництва вітрових електростанцій на Боржавських полонинах зібрались, аби висловити свої погляди щодо зведення турецькою фірмою вітряків на карпатських схилах. Завтра буде місто горок. Наслідство ми оставимо нашим дітям горки з вітряками, з вітрилями. Ви не думаєте об цьому? Ви ще розумієте, що гоїр у нас більш не буде. І якщо ці понищити, у вас їх більш не буде. Степів у нас багато, які нічого там не родять. За енергетику чисту, але не в горах, де на Україні їх 5%. Депутати різних рівнів, екологи, спортсмени, власники туристичних баз, переважно представники Міжгірщини, переконані, вітрові електростанції зіпсують самобутність Карпат. Їх будівництво завдасть непоправної шкоди довкіллю, а про розвиток туризму та спорту можна буде забути. То у нас є на першому місці це рекреація і туризм. Тому ми просили змістити трошки далі, там на 2 або на 3 кілометри. Но на сьогоднішній день до нас турист приїжджає, щоб побачити дику природу і ту красу, яка в нас є. Це ж не тільки перлина Пилипецької громади, чи Міжгірської громади, чи навіть Воловецької. Це перлина всієї України. Допустимо, наверху побудуємо вітряк, а внизу у нас водоспад Шипіт. Одна з перлин Закарпаття. Як, якщо пропаде вода в цьому водоспаді, як нам буде? Після зведення на полонинах понад 100-метрових вітрових електростанцій не зможе розвиватися на Україні парапланеризм, який, до слова, останнім часом стрімко набирає обертів. Ви знаєте, що у нас ще гори є в Криму. Зараз через війну доступ до Криму у нас закритий. І єдине місце – це Карпати. В цьому році литовці, Федерація парапланеризму Литви, попросила Україну провести на Боржаві чемпіонат Литви. Після годинної дискусії на дворі більшість перемістилася до зали засідань, де в той час звітувала голова Воловецької РДА. Тож вже з трибуни присутні продовжили висловлювати свої аргументи за та проти. 288 тисяч євро забирають ці хлопці, щодня будуть збирати після того, як побудуються вітряки. 50 тисяч євро вони хочуть дати на 3 райони. Ну це смішна сума, але нас навіть сума не цікавить. Мова йде про рекреацію, про те, що ми залишимо своїм дітям. У нас таке прохання, врахуйте все, всі плюси, всі мінуси. Пріоритетом же ж є рекреація. За словами Воловецького селищного голови, за оренду землі забудовники будуть сплачувати до 800 тисяч гривень на рік, а це суттєве поповнення місцевої казни. Неоднозначна думка і у нашої громади. Звичайно, ми будемо ще рішати, багато є і проти будівництва. Ми будемо доносити, ми будемо з громадою це вирішувати ще. Також можемо судити плюси і мінуси цього будівництва. Але як я, як селищний голова, мав бути проти, коли надходження до мене майже під 1 мільйон гривень йдуть в нашу селищну раду, яка ніколи, лише останній час ми маленько вийшли в плюси. Екологи ж попередили про можливий вплив такого масштабного будівництва на міграційні шляхи птахів, що проходять над Боржавськими полонинами. Також розповіли, що на межі зникнення може опинитись унікальна флора цієї місцевості. Колишня природна рослинність, арктоальпійська рослинність, первинна, характерна для субальпійського поясу, на сьогодні на Боржавах збереглася виключно погребенням 25-метровою смугою максимум. Будь-яке втручання в неї механічне веде до її знищення і невідновлення. Будь-яке фрагментування, інсуляризація, як називається, водоносних горизонтів, може мати непередбачені наслідки не тільки для потічків, але йде мова і про лісові ділянки, всихання ялинників, живий приклад цьому, це один із цих наслідків. І безперечно на обводненість річок і водоносні горизонти в селах, в населених пунктах. Це лише частина впливів, які може викликати подібне будівництво.
Як відомо, Міжгірщина, на відміну від Воловеччини та Свалявщини, не дала дозвіл на будівництво вітряків. Однак забудовники вирішили розмістити вітряки у підготовленому плані прямо на межі двох районів, не врахувавши охоронні зони вітроелектростанцій. Свалявська РДА погодила межі і на оренду земельних ділянок інвестору, яка знаходиться на Річківській сільській раді. Тобто ми звертаємося в Держгеокадас, отримуємо довідку, що земля Річківської сільської ради Міжгірського району, а вони погоджують на цій території свої цілі. Втім, зі слів голови постійної комісії районної ради з питань використання природних ресурсів Олександра Соломко, забудовники готові піти на компроміс. Ми готові перенести не три вітряки, а 11. Все, що стосується великий верх і гора Граб. Все, що йде по межі між Пилипецькою, Березниківською, Ісківською і частиною Річківської сільської ради ми готові перенести. Уже вся робота по цьому проведена з інвестором. Нема ідеальних проєктів. Я просто хочу, щоб ми знайшли конструктивну лінію поведінки. Ми знімаємо питання парапланеризму, екологи дають своє заключення, яке має бути згідно законодавства. Ми виставляємо це все на згідно закону охорону на вплив на довколишнє середовище на аналіз і після цього приймаємо рішення. Ну і на завершення голова райради запевнив, поки окрім затвердження депутатами нормативно-грошової оцінки земель, інших рішень щодо будівництва вітряків не приймалось. Тим часом на обласній сесії створили тимчасову комісію, яка визначить доцільність будівництва. Ну і, звісно, остаточні крапки над «і» мають поставити експерти-екологи. Верховна Рада проголосувала за законопроект, що дозволить будувати в Україні платні автошляхи. Передача землі під такі дороги буде відбуватися на умовах концесії. На практиці це означає, що приватна компанія може побудувати дорогу, обслуговувати її та брати плату за користування нею. Але концесія передбачає певний термін експлуатації, після якого дорога переходить в державну власність. Максимальний розмір плати за разовий проїзд встановлюється Кабінетом міністрів України. На Свалявщині затримали 19-річну повію, котра втягнула в ремесло ще й свою 43-річну знайому. Вчора поліція Закарпаття в рамках операції «Мігрант» задокументувала факт звідництва. Правоохоронці виявили на одному із сайтів знайомства оголошення про надання послуг інтимного характеру. Дівчина пропонувала клієнтам в інтернеті зустрічі в одному з готелів райцентру. За свою роботу жінки отримали по 1500 гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Гроші вилучили як речовий доказ. Слідство наразі триває. У чоловіка, погрожуючи ножем, троє ужгородців відібрали гроші, банківські картки та телефон. Слідчі Ужгородського міськвідділу досить швидко встановили причетних до пограбування осіб, якими виявилися троє ужгородців, серед яких жінка та неповнолітній. Двоє старших вже добре знайомі поліції. Усіх підозрюваних опитано, відносно них вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Не злякались морозів. Кілька чоловіків намагалися перетнути річку. Вчора ввечері на Закарпатті прикордонники України та Румунії запобігли спробі незаконного переправлення через кордон контрабандного тютюну. Окрім двох автомобілів та 17 пакунків тютюнових виробів, правоохоронці затримали ще 4 українців, троє з яких були вдягнені у гідрокостюми. Наразі справу скеровано до суду. Міру покарання дій контрабандистів визначатиме суд. В Україні налічується 17 тисяч мостів та шляхопроводів, із яких близько 9 тисяч перебувають в аварійному стані. Деякі знаходяться просто на межі руйнування, але їх продовжують активно використовувати. Як от на Рахівщині в селі Кваси. Міст не перший рік потребує ремонту. Місцеві жителі та туристи неодноразово зазнавали травм. Про пошкодження автомобілів і говорити не варто. Проте переправа по сьогодні не реставрована. Деталі розкаже моя колега Яна Шершун. Декілька місяців тому в селі Кваси відреставрували під'їзд в урочище Васкул. Проте без ремонту залишилась місцева переправа. Єдиний транспортний міст у верхній частині села, який сполучає ліву і праву частину населеного пункту, знаходиться в аварійному стані. Місцеві жителі побоюються, що весною при піднятті рівня води у місцевій річці населений пункт може залишитися без мосту. Якщо зважати на те, що міст сполучає село з найпопулярнішим серед туристів урочищем, яке славиться своїми мінеральними водами, то неважко здогадатися, що використовують його часто. Це окрім того, що на лівому березі села знаходиться чимало дворогосподарств, і місцеві жителі постійно користуються переправою, щоб потрапити до своїх домівок. Дивіться, що у нас це робить з мостом, подивіться, що. Міст 70-х років десь. Так, приблизно 70-х років. Дивіться, які діри, не можна пройти, діти не можуть пройти, худоба вам там не може пройти.
Перейти міст і справді інколи стає справжнім випробуванням. У нас були випадки, туристи були, і жінка зламала ногу на цьому мості. Ми організовували тури в гори на гуцульських конях. Також кінь там упав, був ми його ледве там звідти витягнули. Ну і постійно якісь травми на цьому мості є. Легонькі. Ціна безпеки – 1 800 000 гривень. Саме стільки коштів треба, щоб відремонтувати переправу. Є проблема з цими коштами. Ми зараз його виставили на сайт Фонду регіонального розвитку. Він стоїть вже 2 роки там на тому сайті. Ну поки що немає можливості і немає коштів для його ремонту, капітального ремонту. Міст капітально не ремонтували з часу його зведення з 70-х років минулого століття. Місцеві кажуть, що переправа тримається на чесному слові. Якщо ви пішли з тої сторони річки, знизу показали, який міст знаходиться, в якому стані, і які під ці опорні стінки підмиті, то він вже, думаю, пару років і може провалитися. Мені приходиться дуже часто ходити через цей мост. Здесь сделали прекрасную дорогу до моста, после моста, а мост находится в аварийном состоянии. Здесь такие ямы, дыры, здесь уже не то, что люди могут провалиться, но уже и скоро машины будут. Варто сподіватися, що прохання жителів Квасів будуть почуті і невдовзі у селі відремонтують багатостраждальний міст. Обіцяні МОЗ вакцини від кору скоро надійдуть у області України. Наразі надійшла частина партії вакцини «Пріорікс» від кору, паротиту, краснухи у кількості 220 тисяч доз. Вакцина доставлена ЮНІСЕФ та незабаром буде розподілена в регіони, заявив на брифінгу директор Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта. Медичне обладнання в подарунок. Нагадаю, нещодавно угорці передали Закарпаттю медичне обладнання для 57 сімейних амбулаторій та ФАПів ще всередині лютого. Акцію продовжили відтепер і на Хущині. Вишківська амбулаторія отримала сучасне медичне обладнання вартістю майже у 152 тисячі гривень. Тему продовжить моя колега Вікторія Василинець. Хуське Вишково отримало сучасне обладнання від представників угорського уряду. Власне, останні передали його місцевій амбулаторії як гуманітарну допомогу через Червоний Хрест. Це гуманітарне обладнання, яке угорський уряд через благодійну організацію надав Закарпатській області, зокрема закладам охорони здоров'я, первинній ланці в 5 районах Закарпатської області. Цей подарунок є для нас дуже цінним, так як величезна кількість населення, по нашим міркам 12 тисяч. Мешканців Вишкова. Зараз ми стикнулися з такими проблемами, які десь раніше були нам незнайомі, з недостатком медикаментів, з відсутністю сучасної хорошої апаратури, тому зараз цей подарунок є дуже доречним. Варто зауважити, угорці передали Закарпаттю медичне обладнання на 57 сімейних амбулаторій і ФАПів у 5 районах на суму більше 4 мільйонів гривень. Отримане обладнання дозволило в якійсь мірі дооснастити сільський медичний заклад у Вишкові. Тут повністю забезпечили необхідним один кабінет. Це, в свою чергу, стало неабиякою допомогою для тутешнього медика-сімейника обслуговування пацієнтів. Згідно табеля оснащення, тобто там входить із того, що вони передали електрокардіограф, значить отоларингоскоп, офтальмоскоп, далі аналізатор для біохімічного обстеження крові, аналізатор сечі, ростоміри, ваги дитячі, ваги дорослі, ну і холодильник великий. От такий добрий жест для нас надзвичайно важливий. І всі ми розуміємо, що зараз ми на шляху реформування в тому числі і галузі медицини. У цьому році у нас реформується первинна ланка. І такий жест підтримки є одним із кроків для надання якісних послуг на місці. Я думаю, що це обладнання дійсно буде на користь. Вірю в грамотність наших лікарів, що вони використають це обладнання. Вірю в те, що держава також допоможе. Під час зустрічі говорили про реконструкцію приміщення закладу охорони здоров'я первинної ланки, на яку вже очікують. Є в планах цієї ж організації угорського уряду, який це все, ну, забезпечує цю всю допомогу, значить, є в планах проведення капітального ремонту амбулаторії. Значить, я так розумію, ну, по інформації, яка у нас є на сьогодні, підготовчий етап підходить до кінця і думаємо, що в цьому році вже почнуться якісь роботи. Представники уряду країни-сусідки надалі обіцяють взятися за ремонт сімейних амбулаторій на Закарпатті.
У 2014 році Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Документом передбачено розвиток та співпраця сторін в економічній, політичній, культурній та соціальній галузях. Однак угода передбачає не тільки це. З моменту її підписання Україна взяла на себе ряд зобов'язань. Чи були виконані Україною вимоги угоди про асоціацію, зокрема на прикладі Закарпаття, розкажуть мої колеги. Угода про асоціацію України з Європейським Союзом – одна з основних вимог Майдану під час Революції Гідності. З моменту її підписання пройшло майже 4 роки. За цей час Україна намагалась і досі намагається реформувати та привести до європейських норм всі галузі життєдіяльності. Зокрема, в екологічній складові виконання угоди про асоціацію зміни відбуваються і на законодавчому рівні. Це, у першу чергу, запровадження сортування сміття, норми шкідливих викидів в атмосферу, екологічна оцінка та багато інших. За цей час екологи спостерігають певне зрушення в цих напрямках, однак не на повну силу. На сьогодні ми можемо сказати, що є зрушення лише ще в двох секторах. Це, власне, управління водними ресурсами, тобто водний кодекс і інші законодавства, пов'язані з ним. Туди були внесені зміни відповідно до водної рамкової директиви ЄС. І сьогодні це досить важливо, тому що в основу управління ресурсами ставиться в першу чергу басейновий принцип, це дуже важливо, це раз. І друге, в основу управління ресурсами ставиться питання якості середовища. Завдяки угоді про асоціацію Україна також стала повноправним асоційованим членом рамкової програми ЄС «Досліджень та інновацій Горизонт-2020». На Закарпатті участь у конкурсних відборах активно приймає Ужгородський національний університет. Викладачі та студенти, якого мають нагоду виграти грантові кошти для втілення своїх проєктів. Ми маємо вже на всю Україну більше 70 проєктів, яких Україна є партнером або де основним бенефіціаром є українська організація. На жаль, в Закарпатті поки що такий проєкт тільки один, виграний фізиками Ужгородського національного університету. Позитивним впливом угоди про асоціацію для Закарпаття, зокрема, стали її торгівельні преференції. Завдяки цьому, за словами присутнього керівництва Департаменту економічного розвитку і торгівлі, у минулому році область значно збільшила імпорт товарів до країн ЄС, тим самим перевищивши експорт. Наразі у нас за підсумками 2017 року спостерігається позитивне сальдо, тобто експорт перевищує імпорт як по категорії товарів, так і по категорії послуг. Основними партнерами це у нас є такі країни, як Німеччина, Австрія, Угорщина, Нідерланди та найближчі країни-сусіди. У боротьбі з корупцією угода принесла країні значний прогрес, створивши електронну систему публічних державних закупівель «Прозоро». Саме завдяки ній органи державної влади та місцевого самоврядування використовують бюджетні кошти під наглядом громадян. Однак, за словами присутніх громадських активістів, навіть тут влада часто намагається провернути корупційну складову. Зокрема, як наявний приклад, наводять участь в тендері лише одного підприємства, що унеможливлює відбір на конкурсній основі. Патрульні Мукачева оголосили про початок полювання на водіїв оленів. Правоохоронці попереджають, 1-2 березня вони відпрацьовуватимуть найпроблемніші ділянки міста разом із евакуатором. У зв'язку з тим, що впродовж тривалого часу в Мукачеві чимало водіїв нехтують правилами паркування і залишають свої авто аби як, перешкоджаючи іншим учасникам дорожнього руху. Ми вирішили провести необхідні профілактичні заходи, повідомляють патрульні, і наголошують водіям, аби останні дотримувалися правил дорожнього руху. Інакше автівки порушники відправляться на арешт-майданчик. Понад 20 стендів зі світлинами, розсекреченими документами та мапами розмістили в фоє Закарпатської ОДА. Експозицію приурочили до 75-річчя спротиву визвольних рухів ОУН-УПА, які саме в лютому-березні і відбувалися. На стендах можна дізнатися біографію історичних діячів, дізнатися цікаві факти тогочасного періоду та методи боротьби з ворогами. І хоч на стендах і слово не сказано про участь закарпатців, але відомо, що і вони брали активну участь у тодішніх повстаннях. Насправді тут теж заходили загони УПА і ОУН. Коли йшло перейменування вулиць, то в самому в селищі Міжгір'ї виявилися три вулиці, нібито з нейтральними назвами: Голлікова вулиця, вулиця Журавльова і Прокопенка. А потім з'ясувалося, що це офіцери МДБ державної безпеки, які
в 46-му році загинули якраз під час, ну, як тоді називалося, ліквідації загонів УПА і ОУН. Підготував роботи Український інститут національної пам'яті. Виставка триватиме 2 тижні. Вхід вільний. Після Ужгорода виставку зможуть побачити і у інших районах нашого краю. Такою була остання звістка у випуску 1 березня, а вже завтра в цій студії поговоримо із вами про таке. Побитий школяр, звільнили директора. Кава з начальником поліції. Неформальна зустріч. На цьому у мене все. Ці та інші новини дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Гарного вам настрою та тільки хороших новин. До зустрічі!